Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Всесвітня організація охорони здоров'я насправді підрахували, що тютюн щороку вбиває понад 8 мільйонів людей. За останніми даними, 7 мільйонів дорослих українців також курять. Кожна десята жінка і кожен другий чоловік. І от більше як половина визнають, що звичка шкідлива, що кинути хочуть. А от кожен третій зізнався, що не раз робив таку спробу неодноразово, але чомусь не виходить. Ну, важко, я не знаю. Я, до речі, ніколи не палив, мені пощастило. Я, ну, немає якогось такого. Ну, всі в дитинстві там щось пробували, знаєш, але так, як воно не прижилось. І я думаю, що дійсно кинути дуже важко. Середньостатистичний курець робить 30 спроб відмовитись від куріння. От, ну, уявити собі мені, наприклад, це важко. І це велика така міць має бути внутрішня. За останні півроку, до речі, понад мільйон британців позбулося цієї згубної звички. Мода нова у нас з'явилася, якщо що, та. І ковід, до речі, на це позитивно вплинув. Це підтверджують експерти університетського коледжу Лондона. А виявляється, жахало британців те, що коронавірус найбільше вражає тих, хто має хвороби легень. Та? Ну, от і логіку ви бачите. Час, який з'явився в людей, які вони раніше витрачали на куріння, тепер присвячують своєму здоров'ю. Ну і дійсно, в офісах менше бувають, і там на курілки можна не ходити. Да? Так. Ну, знаєте, існує насправді багато способів кинути курити. Ну, так, принаймні, каже нарколог Гліб Головатий. Окрім психологічних факторів, є ще дієві поради. Давайте їх разом з вами зараз знову ж таки послухаємо. Виконати фізичне навантаження, ту саму пробіжку або аеробну нагрузку, або зайнятися фітнесом і спробувати одразу ж запалити. Відповідно, будуть зовсім інші відчуття. Далі, не вживати поєднуючи алкоголь і тютюн. Третє речі, можна перед нестерпним вживанням тютюну випити молока або якісь молочні продукти. За рахунок поєднання на слизовій оболонці залишків молока і тютюну виникає занадто негативне відчуття, але для цього треба прикласти певні зусилля. Так, зусилля треба.